Через підняття цін на газ влада грабує українців, прикриваючись вимогами МВФ. Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявив один з лідерів партії «Рух нових сил», кандидат в президенти України Юрій Дерев'янко. Нагадаємо, днями Порошенко оголосив, що вимагатиме від уряду збільшення розміру субсидій для населення, бо ціна на газ підвищилась. Втім, ніколи, наголошує Дерев'янко, Міжнародний валютний фонд таких вимог не висував. Єдине, чого хоче, щоб Україна мала збалансований бюджет, який дозволятиме платити по рахунках. А для цього, твердить Юрій Дерев'янко, просто не потрібно красти. Порошенко в інтересах себе особисто, в інтересах Ахметова, Пінчука, Авакова і інших, Бойка, Фірташа і інших власників газовидобувних компаній в Україні сьогодні продовжують грабувати українців шляхом підняття на 23,5% цін на газ. Більшість українців, які сьогодні платять самостійно за газ, вимушені будуть в кишені олігархів платити додатково 23,5%. Вони прикриваються формальними вимогами МВФ, які самі сформували для того, щоб піднімати ціну на газ. Підняття цін на газ неабияк обурює і прикарпатців, кажуть, життя в Україні з кожним роком стає все дорожчим, а відтак просто неможливим. Чому не ставиться питання Міжнародним валютним фондом про підняття зарплати мінімальної, а ставиться про ціну на газ? Чому? Підніміть зарплату, піднімайте газ. Це треба звернутися до Гройсмана. Як нам жити тебе? Ми категорично проти. Ми проти. Ми на наші зарплати, і діти, і наше здоров'я. Маючи власний газ і не думаючи про власне людей, про українців, це є злочин, починаючи від Порошенка, закінчуючи всіма іншими, які причетні до цього. Більше не коментую. Цю картину можна змінити, певен один з лідерів партії «Рух нових сил», кандидат в президенти Юрій Дерев'янко. І пропонує, викинувши з посади і президента Порошенка, і всіх інших посіпак, які засіли сьогодні в Верховній Раді і обслуговують інтереси цих олігархів. Тому наступний рік для нас є абсолютно вирішальний. І, шановні українці, давайте спокійно підготуємося до того, щоб всіх їх витіснити абсолютно з усіх їхніх посад. От і наступний рік зробимо так, вернемо ціну на газ назад, зробимо її в кілька разів дешевше. Тож, аби спільно врешті припинити свавілля з боку нині діючої влади, Юрій Дерев'янко закликає українців приєднуватися до своєї команди. Інакше, певен, олігархи й далі продовжуватимуть грабувати нашу країну.